Проект політика UA продовжує парламентський ефір. Мої вітання усім, хто стежить. Ну і ми продовжуємо аналіз перспектив роботи Верховної Ради України. З нами на зв'язку політичний експерт Валерій Димов. Пане Валерію, радий вас вітати. Добрий день. Пане Валерію, на початку дозвольте поцікавитися вашою загальною оцінкою і очікуваннями від парламентської роботи. Ви тут більше оптиміст, песиміст, чи у вас такі очікування стримані? Це означає, що я реаліст, якщо стримані. Думаю, що насправді очікувань громадян від Верховної Ради більше, аніж вона спроможна буде дати відповіді на ці очікування. Тому що починається новий політичний сезон, я би так сказав. Багато тих питань, які, скажімо так, залишали депутати на потім, оскільки вони не знали, як їх вирішувати. Ну і це традиційно для людей, які знаходяться при владі, для чиновників вищої категорії посад, відкласти, може потім там розсмокчиться, але вони зараз, скажімо, сніжним комом можуть покотитися на них. Ну і зрозуміло, що питання економічного характеру, епідемія коронавірусу, економічні наслідки діяльності виконавчої гілки влади і цієї епідемії, потім вакцинування, потім багато питань, пов'язаних з тарифами, з газом, з виходом людей на вулиці, з тим, що там ФОПи досі стоять на Майдані Незалежності, з тим, що люди в регіонах виходять, будуть шукати винних. І думаю, що динаміка буде високою, але не все буде продуктивним, ефективним. І для громадян, які мають очікування від Верховної Ради, такими, що будуть справжувати ці очікування. Пане Валерію, ну, власне, з цих гострих питань робота парламенту і розпочалася, про які ви згадували. Зокрема, перед депутатами прозвітував прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. І от, зокрема, дві топ-теми були – це, звісно, тарифи і вакцинація. Скажіть, вас який з напрямків більше занепокоює? І наскільки тут відчувається контрольованість ситуації урядом? Я думаю, що обидва напрямки, вони для мене, для аналітика, мають бути такі рівнопокладаємими, а для людей, які більше бояться епідемії і хотіли би очікувати відповіді для вакцинації, це питання більш важливим. А для тих, хто, ну, скажімо так, стикався оцим холодним тижнем з проблемами з опаленням і з тими платіжками, які люди отримали, зрозуміло, що це питання, можливо, важливе. Але ці питання важко робити такими, знаєте, перше, друге, третє, і щось там ранжирувати, тому що їм всі треба вирішувати, і не треба було відкладати на потім ті речі, які потім, скажімо так, будуть на тебе навалювати сніжним комом, як я вже казав, використовуючи цю метафору. Тому і це питання, і це дуже важливе. Скажіть, після тих рішень, які вже урядом ухвалені, от в контексті тарифів, чи відчуваєте ви, що цей ажіотаж навколо цього, він все ж таки зникне? І які ваші прогнози і очікування щодо призначення профільного міністра, міністра енергетики пана Вітренка? Вчора відбулося засідання фракції, в якій, насправді, треба знайти ці голоси. Це фракція «Слуг народу». Вона має більшість у Верховній Раді. Вона має зараз проблеми всередині фракції, абсолютно прогнозовані. Люди, які нас зараз дивляться, можуть подивитися прогнози, які ми давали ще там рік-півтора роки тому для цієї Верховної Ради, у вас в студії також, зокрема. Тобто вся фракція, вона, вибачте словами мавзолійного класика, несе всі родимі плями парламентів минулих скликань. В них є всередині ті люди, які займають крайню позицію там з лівого боку, ті, які з правого боку, ті, які орієнтуються на олігархів, одних, ті на інших олігархів, на ресурси. Вони насправді відчувають те, що є загроза можливих позачергових парламентських виборів. Вони певною мірою хочуть бачити себе вдалі в теплих парламентських кріслах. Тобто, грубо кажучи, всі ці речі, вони також політизовані. Так от, голоси треба знайти, інакше вони не отримують і голоси назовні, тому що ніхто не буде, скажімо, давати безкоштовно ці голоси. Я маю на увазі політичному аспекті ціну питання. І вони також вимагатимуть групи і фракції в парламенті певною мірою своєї участі в бюджетному пірогу, в кадрових питаннях. Ми бачили, як було непросто ухвалювати монобільшості, кадрові питання без допомоги іншої групи фракцій. Зрозуміло, що кожного разу це дорожчало, знову-таки, в політичному аспекті. Тому
Думаю, що, скажімо так, голоси для Вітренко після вчорашньої зустрічі і прохання особисто президента Зеленським знайти ці голоси всередині фракції словами пана Корнієнка, що вони будуть шукати і підтримка буде більше, ми будемо дивитися. Мій прогноз такий, що пан Вітренко, і я давно казав, він буде найбільш впливовою фігурою в цьому уряді, навіть якщо голосів не вистачить. Думаю, що ми все одно будемо бачити фігуру пана Вітренка на політичному небосхилі. Мій прогноз такий, що все ж таки вони намагатимуться крові з носу знайти ці голоси, оскільки тоді, ну скажімо так, тим людям, які певною мірою шантажують Зеленського відсутністю цих голосів, вони отримують карт-бланш. І ті люди, які стоять за ними, я кажу про фінансові олігархічні кола. А президент Зеленський перед цією країною покаже, що після його прохання фракція цих голосів не знайшла. Це дуже складно. Пан Вітренко вигідно в політичному аспекті фігура. Я кажу це без лапок, тому що він має токсичність. І фактично стартуючи з токсичності, ну скажімо, з негативними. Я не кажу про причини зараз, про це одразу, але сприйняття суспільства негативне, ну йому, скажімо так, втрачати нема чого. І іншим його політичним конкурентам також певну міру вигідно, оскільки він, ну маючи такий поки що негативний рейтинг, ну не буде складати їм політичної конкуренції. Тому тут також політичне питання. Думаю, що треба їм крові з носу знайти ці голоси. Стосовно ситуації, яка складається от в економіці, скажімо, з цими платіжками, з тарифами, так інше, зрозуміло, що той, що я називаю своїм прогнозом півтора роки тому, коли ми розпускали, ну не ми, а Зеленський розпускав Верховну Раду минулого скликання не на підставі 90-ї Конституції, а з в зв'язку з втратою довіри. Тобто він певну міру поклав рейтинги довіри як головний критерій діяльності і ухвалення рішень. Тому зрозуміло, що ці речі не можуть бути популярними. Скільки б ми не говорили і не шукали винних в тому, люди все одно вважають, що ці тарифи завищені, що субсидії скорочені, що їм стало жити гірше і таке інше. Зрозуміло, що в цю нішу будуть йти політичні конкуренти, критикувати владу, і владі складно буде ухвалювати конструктивні, ефективні рішення, тому що вони вже стали заручниками саме такої довіри і недовіри. Тому це зниження тарифу до 6,99 за тисячу кубів, зрозуміло, що всі ці речі, які відбувалися останнім часом, показують, що влада радше, я вже кажу про виконавчу гілку влади і про більшість, яка несе відповідальність за виконавчу гілку влади, оскільки, нагадую, саме вона несе політичну відповідальність за діяльність другого уряду пана Зеленського. Так от, думаю, що ухвалювати конструктивні рішення буде все важче, тому що вони знаходяться в заручниках ситуації, ну вибачте, на вулицях, яку використовують в гарному політичному аспекті. Я тут не кажу про спекуляції і таке інше, я кажу, що має опозиція використовувати такого роду моменти для того, щоб набирати свої голоси і конвертовувати цю недовіру в свою політичну підтримку. Я кажу про опозицію, не кажучи про опозицію всьому українському, це окреме питання. Думаю, що насправді ці політичні групи, фракції, особи, на мою думку, не можуть називатися українською опозицією. Пане Валерію, ну і більше конкретики з'явилося по питанню вакцинації. Прем'єр запевнив, що все ж таки кампанія розпочнеться в лютому, вона передбачатиме 5 етапів. Роз'яснив прем'єр, що включатиме ці етапи. Ну і сказав, що логістика, от про що дуже багато критики, логістика сьогодні урядом активно також готується. Скажіть, заспокоюють вас ці слова, чи вірите ви в те, що дійсно ми в лютому розпочнемо масштабну вакцинацію? Ну, по-перше, тут заспокоюватись складно, оскільки ми можемо побачити на мапу світову і побачити, де знаходиться Україна. Сусідня Молдова вже Pfizer-ом вакцинує, починаючи з 1 січня. Тому тут вже немає підстав для заспокоєння. Те, що влада робила локдаун політично, я також говорив, грубо кажучи, якщо цифри йшли би вверх, вони би сказали, що бачите, ми вимушені були робити локдаун, який непопулярний у багатьох також верствах населення, особливо ті, які втрачають робочі місця і певною мірою, ну скажімо, знаходяться в складній економічній ситуації в зв'язку з тим, що вони не працюють. Так от, якщо вверх, то вони правильно зробили, якщо вниз, то бачите, ми також зробили правильно і цифри це показують. Тому що цифри в політиці – це завжди предмет інтерпретації, використання їх для того, щоб, скажімо, отримати політичні дивіденди. Тому заспокоюватись тут не варто, оскільки епідемія триває, оскільки
Економічні наслідки також посилюються. Я не буду про це одразу, але ми бачимо найбільшу депресію, кажуть світові фахівці, на ринку праці, на ринку промислового виробництва, на більшу депресію після великої депресії 30-х років. Тому минулого століття. Тому я би, скажімо так, не так оптимістично і з такими переможними реляціями на місці уряду казав би, що ось-ось ми почнемо. Пане Валерію, скажіть, а з огляду на настрої суспільства, от ви особисто плануєте вакцинуватися? Якби був вибір, ви б до якої вакцини схилялися? Я однозначно вакцинувався би, і однозначно вакцинувався би не китайською, і про російського взагалі не буде, це окреме питання, цих політичних сил, про яких я яких називав, це фактично російська рулетка. Варто нагадати нашим глядачам, що Росія позбавлена участі в міжнародних змаганнях, саме тому, що вона заради того, щоб звучав їх гімн і піднімався їх прапор, міняли, вибачте, пробірки з сечою. Тому довіряти країні, яка навіть пробірки з сечою міняє в політичних цілях, і колотися цією, вибачте, невідомою речовиною, я і сам ніколи б не робив, і ніколи б не радив. Єдине, тим рекламістам пропонував неодноразово прямо в прямому ефірі колотися цими новичками. Тому питання зрозуміло, що я би використовував, скажімо, вакцину тих компаній, які проводять реєстрацію. Нагадаю, можливо, наші глядачі не знають, що в Україні критерії реєстрації набагато більш м'які. І для того, щоб зареєструвати вакцину, припустимо, в Бельгії, в Швейцарії, в США, в Німеччині, в Великій Британії, там набагато більше вимоги. І тому, скажімо, те, що там дозволено, однозначно у нас буде сприйнято. Ну і я вакцинувався би. І радив би тим людям, які бояться вакцинування, все ж таки не бути такими упередженими, зрештою всіх їх в дитинстві. Це подобається цим людям чи не подобається, їх не запитували, їх все ж таки вакцинували. Тому, від інших хвороб, зрозуміло. Треба перервати ці речі і взагалі треба дотримуватись. Ми можемо критикувати владу, може багато що говорити, але є здоровий глузд, не треба ходити темними вулицями в кримінальних районах, не треба при мінус 25 градусах стояти на балконі і курити. І не треба під час епідемії все ж таки нехтувати санітарними нормами, і треба обов'язково носити маски, тим більше, що це, можливо, не так сфера відповідальності за ваше здоров'я, за здоров'я ваших рідних і близьких. Тому тут серйозні речі, і урядові треба було заздалегідь подбати про те, аби домовлятися. І я би сказав би два слова про китайську вакцину. У мене серйозні запитання виникають щодо тієї компанії, яка чомусь стала прокладкою для того, щоб українські державні гроші йшли через цю прокладку китайському виробнику. Тим більше, що є свідчення того, що ця компанія веде перемовини тільки з урядами. Яким чином з'явилася приватна компанія «Лекхім» як постачальник, це треба запитувати у Степанова. Він сказав, що в нього є всі документи. Але якраз, повірте мені, як людині, яка займалася довгі роки психоаналізом, зокрема, це якраз свідчить, що він підкладав ці документи під заздалегідь певною мірою вже ухвалене рішення. А от хто буде бенефіціаром в цих питаннях? В мене і в нас має бути запитання, тому що це не гроші Степанова, це гроші нас з вами і тих людей, які нас дивляться і, можливо, подивляться пізніше. Пане Валерію, ну і щодо безпосередньо питань порядку денного, однією з найбільш резонансних ініціатив і передвиборчою обіцянкою президента Володимира Зеленського є, звісно, законопроект про загальнонаціональний референдум. Без сумніву, норма важлива, вона визначена в Конституції України. Скажіть, наскільки ця норма потрібна на практиці Україні? Вона потрібна, але тим людям, яких приваблює слово «народовладдя референдум», суто лінгвістично і філологічно ці слова мають позитивну конотацію, позитивне значення, як там мир замість війни, як там справедливість, яку люди часто густо певною мірою прикривають зазрісні аспекти. Тому ця річ, вона абсолютно позитивно сприймається. Але я скажу зараз про ризики. Насправді, чи не є тут намагання певною мірою людей, не влади загалом, а людей, покласти на людей відповідальність. По-друге, подивитися, до яких наслідків це може призвести. Може, хтось забув, але в нас триває війна.
і агресія Росії проти України, в тому числі на дипломатичному, інформаційному, вибачте, мовному, культурному і так далі фронтах. І уявіть собі ситуацію, наприклад, як щодо Брекзита, де 51-49 Великої Британії, вони досі не знають і мають проблеми з Шотландією, з Північною Ірландією, яка входить в склад Об'єднаного Королівства, з ЄС. Уявіть собі Великобританія, яка не має зараз агресії і окупованих територій на своїй території. Уявіть собі 51-49 щодо якогось маркерного значущого питання в Україні. І уявіть собі, що цей 51-49 буде давати в одному регіоні 70-30 в одну сторону, а в іншому регіоні 40-60. Чи не будуть ті політичні спекулянти розгойдувати і казати, що Україна різна, давайте нам поділитися, давайте... І вони будуть розділяти Україну. Це є ризики. Тобто тут є ризик покласти на громадян, які не можуть бути, в принципі, фахівцями у всіх сферах, покласти відповідальність за те, що ти щось робив чи не робив, і сказати, ну я умиваю руки. А як сказав колись Понтій Пилат, який також проводив референдум щодо розп'яття Ісуса Христа, вибачте за серйозність цієї метафори, покласти на нас з вами, розсварити нас з вами, коли ми не можемо часто густо знайти питання, які не мають безпосереднього значення щодо там виборів в США, але подій в Білорусі, або подій з Навальним в Росії. Тобто ми навіть за таких питань можемо сваритися і тут покласти ці речі всередину. Тобто розділити Україну і українців є метою агресора і однозначно буде використано. Тому треба дуже виважено, дуже-дуже обережно, лезом, хірургічно проходити по такого роду потенційно болючих місцях. Я поки що не бачу такої роботи. Я читав висновки Венеціанської комісії щодо такого роду питань. І я серйозними застереженнями закликаю владу обережно ставитись до виконання своїх функцій. У нас представницька демократія, депутати мають представницький мандат для того, щоб законодавчо врегульовувати ці питання, а не покладати їх на громадян. Пане Валерію, ще одне резонансне питання. Реформа Служби безпеки України. Наскільки, на вашу думку, є питання назрілим? І як ви сприймаєте те, що, зокрема, вже деякі депутати підтверджують, що від самої Служби безпеки є або різне бачення, або спротив цій реформі? Наскільки складним буде цей процес? Складним питання має бути, тому що йдеться про серйозні гроші і вплив на ресурс, на митницю, на податкове законодавство. Ми зараз не встигнемо з вами обговорити останні події Служби безпеки України, але те, що СБУ всередині себе заходить тих, хто замовляв вбивство, принаймні звинувачує, нібито замовляв вбивство також свого співробітника, саме з цих управлінь К, управління боротьби з корупцією, свідчить про те, що йдеться про серйозні гроші. Вони самі визнають всередині, що ці речі вони певною мірою там як мінімум є, ну скажімо так, підставами для такого роду звинувачень. Йдеться про ті гроші навіть, які нібито давалися одній людині, то щоб вона вбивала іншу людину. Зрозуміло, що це також не безкоштовно, ну скажімо так, всі ці посади там знаходяться. Тому я би радив би Службі безпеки України навпаки скинути цей тягар, відмовитись від такого речі і займатися безпекою. Тому в тебе буде беззастережно, однозначно позитивне до тебе ставлення. Ти не можеш бути разом з тими тотально корумпованими структурами, які зараз мають найнижчий рівень довіри. Йдеться про суди, йдеться про прокуратуру. Подивіться на опитування українських громадян. Кількість людей, які підтримують ці структури, менше очевидна, ніж тих кількість людей, які в них працюють, і членів їх родин. Тому, насправді, я би радив це зробити. Зрозуміло, що опір шалений, тому що, ну, знаєте, абсолютно об'єктивно людям невластиво віддавати те, що вони вважають своїм. А ті корупціонери, які там знаходяться, а там знаходяться корупціонери, ми це розуміємо, навіть вони самі це визнають, вони не хочуть відпускати те, що вони вважають своїм. А це не їх, це наше з вами. Пане Валерію, і на завершення маємо хвилину. Хотілося б запитати вас про мовне питання. 16 січня набули чинності додаткові норми мовного закону. Бачимо, що деякі політичні сили намагаються створити на цьому певний ажіотаж. Зокрема, і вносяться законодавчі ініціативи, які мають відкоригувати законодавство. Яка ваша оцінка? Чи вдасться це зробити? І як ви оцінюєте сприйняття суспільством, зокрема, норм, які набули чинності? По-перше, я абсолютно схвально ставлюся до ухвалення цього закону. Я був на мовному майдані в 2012 році, коли починалася
розколювання українського суспільства, які політичні сили, які кажуть зараз, навіщо ви чіпаєте мову, нагадую їм, що це вони. Тоді, коли це питання викликало тільки, скажімо, інтерес 2% українських громадян, це Ківалов, Колесніченка розколювали українське суспільство задля своїх власних політичних інтересів. Потім Конституційний суд України ухвалив рішення щодо неконституційності того закону, а значить створився вакуум, і Верховна Рада минулого скликання цей правовий вакуум заповнила в межах своїх повноважень і своєї відповідальності, заповнила ухваленням закону щодо функціонування, забезпечення функціонування української мови як державної. Я абсолютно схвально цього ставлюся. Те, що 16 січня відбувся вже перехід сфери обслуговування на українську мову, абсолютно схвально сприймається і мною, і більшістю суспільства. Відсутність конфліктів вже це показує. Не треба будити лихо, завжди кажу на інших ефірах, поки тихо. Якщо не буде політичної спекуляції цих політичних сил і груп, для яких все українське, включно з мовою, є таким, яке викликає певну міру відразу, тому що вони не є українськими політичними силами і суб'єктами, зрозуміло, що це також тільки показує, що насправді треба ухвалювати цей закон. Нехай вони бісяться, Російська Державна Дума проти цього, а це наш ворог, значить правильно ухвалили закон. Там різні Наришкіни, різні там Піскови, рти Путіна також проти, значить ми правильно ухвалили цей закон. Український бізнес відповідальний. Зверніть увагу, я знаю ситуацію, там Макдональдс, західні компанії, Європейська бізнес-асоціація, провідні ретейлери, супермаркети, вони давно перейшли. І те, що цей закон дозволяє ще скоріше інтегруватися в українське суспільство, навіть тим певною мірою на сьогоднішній день людям і групам, які вважають, що, можливо, це зачіпає їх права, але насправді вони інтегруються в українське суспільство і будуть тут знаходити собі місце для реалізації, а не їхати за кордон. Йдеться про угорську меншину, там, можливо, румунську меншину. Тому це питання не про угорців, не про румунів, не про кримсько-татар, які майже одностайно підтримують цей закон. Це питання якраз війни і агресії Росії на культурному, мовному просторі. Тому думаю, що громадяни України це усвідомлюють. Перший тиждень показав, що практично не було жодних питань, жодних конфліктів. Думаю, що насправді все відбудеться так само, як колись відбувалося з дублюванням фільмів на українську мову. Це ще покращило якість цих фільмів, це призвело до прибутків українських кінотеатрів, до того, що гроші припинили йти до Росії, а опинилися в Україні. Ми отримали робочі місця для наших звукорежисерів, операторів, акторів. І думаю, що це питання інтеграції і консолідації українського суспільства. Схвально ставлюся і думаю, що проблем не буде. А тим, які хочуть отримати всі проблеми, ще раз кажу, не будіть лихо, поки тихо. Ну, будемо сподіватися, що не вдасться, і що цей процес триватиме і далі безконфліктно. Пане Валерію, дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Будемо раді вас бачити і в майбутньому. Ну, а поки що дякуємо. На все добре. Дякую вам. Валерій Димов, політичний експерт, був гостем парламентського включення. Я дякую за те, що ви були з нами. До наступної зустрічі в ефірі.